Теперішній житель Андріївки Сергій Коломієць показує теплицю, на яку виграв міні-грант благодійного фонду «Карітас Хмельницький» в розмірі 18,5 тисяч гривень за проєктом «Агріс». Що каже для сім'ї з трьох вимушених переселенців, де батько та син – люди з інвалідністю, а дружина – наразі безробітна, великі гроші. І йдеться, розповідає, не тільки про гроші, а й про навчання. Заповнив анкету, потім нам зателефонували приїхати на цей же ж семінар. Не просто гроші дали. Якби то мене підштовхнули зробити. І ще плюс, понімаєте, якби і навчили мене. В теплиці вирощує огірки, салат, редис, редьку, руколу та іншу зеленину. Теплицю монтували і складали своїми руками. Ми вже зібрали урожай редьки. Це другий. Це тільки буквально пару днів назад посіяли. Дружина, дитина, ми всі втрьох тут працювали. Трьох їмо, трьох і працюємо. Проєкт «Агріс» стосувався і рослинництва, і тваринництва, каже його координаторка Марія Омелянчук. Завданням проєкту було не тільки надати людям грошову допомогу для того, щоб вони могли створити своє маленьке господарство, але насамперед навчити тих людей, які до нас приїхали із Донеччини, Луганщини, з тих регіонів, де люди взагалі не мали практики ведення домашнього господарства, надати їм мінімальні необхідні знання для того, щоб вони могли започаткувати дане домогосподарство. За її словами, із 150 учасників проєкту 140 отримали допомогу та прийшли безкоштовне навчання. Як Сергій Коломієць, який зараз на камеру віджимається від землі та каже, виконує таку вправу щодня не менше 220 разів. Про себе розповідає, хворіє цукровим діабетом з 13 років і почувався хворою людиною, доки не почав правильно харчуватися. Що в його розумінні – не вживати їжу тваринного походження та продуктів, які піднімають цукор в крові – крупи, хліб, солодощі. Тож його раціон – фрукти й овочі. Його дружина Ірина каже, спосіб життя чоловіка їй теж до вподоби. Мені найдуже подобається, тому що це його здоров'я, це його ясний розум. Ізначально я була більше такою прихильницею. Сергій каже, в селі дотримуватися притаманного йому способу життя значно простіше, бо вирощує на городі все сам і без хімікатів. Бо я вечором їм арахіс для сили, а це капустка. За словами Сергія, до переїзду на Хмельниччину жили в багатоквартирному будинку під Києвом і жодного досвіду в сільському господарстві не мали. А тут вже 2 роки обробляють тепер уже свою присадибну ділянку і збирають врожаї помідорів, кавунів, перцю, полуницю, капусти. Капуста, розповідає, раніше в холодну пору була його основною їжею навіть в селі. Та відтепер, каже, в нього восени буде інший раціон, бо він має теплицю. Весна – це біда. Я зживу на кислій капусті, бо свіжої вже нема. Це кислу капусту, аж поки не появиться свіже. Це я так їм. А тепер у мене різноманіття. Я вже огірочок раніше, помідорку раніше, редьку, руколу. І оце для мене, як для діабетика і ветеріанця, це взагалі прекрасно. Із його слів, якщо в благодійному фонді будуть гранти на сільгосптехніку, також подаватиметься на участь. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.